Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні очільник області особисто представив журналістам одного з заступників генерального директора комунального підприємства «Аеропорт Миколаїв». Національна збірна України з футболу серед ветеранів зустрілась у товариському матчі із збірною захисників України. Про перебіг та результати зустрічі розкажемо далі. А ще про те, як козаки у Южноукраїнську День Перуна святкували. Вчора ввечері незаконні збройні формування на сході України активізували обстріли позицій сил антитерористичної операції. Протягом минулої доби зафіксовано 14 випадків порушення домовленостей. Поранено одного українського військовослужбовця. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі – пряма мова. На Луганському напрямку з гранатометів і мінометів бойовики двічі били по Кримському, Новоолександрівці, з БМП по Новозванівці. На Донецькому напрямку з гранатометів противник вів вогонь по наших опорних пунктах поблизу Кам'янки та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку близько 20-ї години бандформування застосували гранатомети і стрілецьку зброю по українських захисниках у районі Мар'янки. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець сил АТО отримав поранення. Крім того, під гранатометним вогнем опинились і будинки мирних мешканців селища. На більшість провокацій ворога українські військові оперативно відкривали вогонь у відповідь. Перший в історії спеціальний представник Сполучених Штатів Америки щодо України Курт Волкер здійснив поїздку на Донбас. Першим містом, яке відвідала офіційна делегація Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, стала прифронтова Авдіївка. First off, this is not a frozen conflict. This is a hot war. Перш за все, це не є заморожений конфлікт, це гаряча війна. It has escalated this year. Ми бачили ескалацію цього року. It remains very, very dangerous for the people. Він залишається дуже небезпечним для людей. And the second is that there is a real human cost to this. There's been a lot of tragedy, a lot of people's lives have been affected. Друге, ми бачимо дуже високу людську ціну, дуже багато людських трагедій і людських життів. Пан Волкер поспілкувався з місцевим населенням та на власні очі побачив результати приходу на Донбас руського миру. Американський спеціаліст зазначив, що війна має бути припинена найближчим часом. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Перші призначення на керівні посади в комунальному підприємстві «Аеропорт Миколаїв» вже відбулись. Сьогодні журналістам було представлено одного з заступників генерального директора. Хто відповідатиме за контакти з фірмами-перевізниками, дізнавалась і наша знімальна група. Крісло заступника гендиректора, який відповідатиме за проведення тендерів, посів колишній військовий льотчик. Владислава Волошина журналістам представив особисто очільник області. Держава не забуває ті подвиги, які людина виконала, щоб ми сьогодні мали нашу незалежність, виборолі її далі. От тому я дуже дякую, що ви погодились на мою пропозицію і вітаю вас в такому потужному колективі. Владислав Волошин побував під Іловайськом, але вирішив змінити військову авіацію на цивільну. Новопризначений заступник гендиректора вже має початкову стратегію розвитку аеропорту. Лично мое мнение, первостепенная цель – это внедрение, скажем так, договоры с различными авиакомпаниями, такими как Turkish Airlines и Ryanair, потому как основной доход будут они приносить, а второстепенно – это уже мелкая сельхозавиация. Відповів Владислав Волошин і на запитання, що не стосується аеропорту. Його російська сторона звинувачує у збитті в районі міста Торес нідерландського Боїнга. Моя фамилия там еще очень долго будет фигурировать, потому что для них это основная зацепка. У них есть бывший мой сослуживец, товарищ Агапов, ну не товарищ совсем на самом-то деле, вот, который является основным свидетелем, который тогда как бы дал живые показания по поводу меня. А ще колишній військовий льотчик мріє сісти за штурвал цивільного літака і обіцяє, що перший рейс Миколаївського аеропорту відбудеться ще до кінця нинішнього року. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На
На Миколаївщині завершується жнивна кампанія ранніх зернових, зернобобових та ріпаку. На сьогодні хліборобами обмолочено 94% площ ранніх культур, намолочено 2 мільйони 161 тисячу тонн зерна нового врожаю. При цьому середня урожайність складає понад 31 центнер на гектар. Про це повідомляє департамент агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації. Завершено жнива ранніх культур в Баштанському, Вітовському, Єланицькому, Новодеському та Снігурівському районах. Майже завершено збиральні роботи в Вознесенському, Веселинівському та Доманівському районах, де обмолочено 98-99% площі. В Арбузинському та Березанському районах отримано понад 100 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Загалом в 9 районах області сільгосптоваровиробники перетнули 100-тисячний рубіж по намолоту зерна, а в Снігурівському намолочено більше 200 тисяч тонн ранніх зернових. Найвища урожайність ранніх зернових культур залишається в таких районах – Миколаївському, Снігурівському та Арбузинському. Рап зібрано з 84% площ, намолочено 53 тисячі тонн при урожайності трохи більше 20 центнерів на гектар. Загалом хлібороби області намолотили понад 2 мільйони тонн зерна нового врожаю. До збирання залишилось 15% площ ранніх зернових та 20% площ ріпаку. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Чому у сусідній Польщі навіть невеликі міста і села чисті та охайні? Як вдається полякам не їхати за затишком за кордон, а створювати його навколо себе та ще й ділитись цим досвідом із сусідами? Про це дізнавались українські журналісти під час візиту до Вармінсько-Мазурського воєводства. Кошти Україні на освітлення вулиць, сортування сміття чи сонячні батареї для дитсадка виділяють із фондів Євросоюзу в рамках українсько-польських проєктів розвитку територій. Так співпрацюють, наприклад, Костопіль Рівненської області та Добре місто, що на півночі Польщі. Співпраця з Костополем триває 10 років. І не лише з представниками місцевої влади, а й з лісівниками, мисливцями, в сфері культури тощо. За кошти Євросоюзу в Костополі, наприклад, зробили сучасне освітлення вулиць і не тільки. Це стало можливим, бо в Польщі діє чимало громадських організацій. Одна з них – Вармінський закуток. Пише проекти і виграє гранти європейських фондів. Частину цих коштів надають українським партнерам. Окрім того, поляки діляться досвідом, як писати проекти, як активізувати жителів громади. Бо люди самі мають вирішувати, що і як потрібно зробити, щоб їхній населений пункт став більш привабливий як для самих жителів, так і для гостей. Наша гміна, тобто об'єднана громада, це 16 тисяч жителів. Місцеву казну поповнюють податки за нерухомість, за землю, за виробничу діяльність. Всі податки залишаються тут, але їх не вистачає, щоб самостійно фінансово утримуватися. Тому держава також дає дотації та субвенції, зокрема на освіту. Але і ці гроші повністю не покривають видатки. Тому маємо велику вигоду від співпраці з європейськими фондами. Саме завдяки європейським коштам напівзруйновані будівлі в центрі Доброго міста перетворили на туристичну принаду. Тепер це музей під відкритим небом. Тут відтворили майстерні кравця, перукаря, чоботаря, пекаря і фотографа. Такими ці кімнати були рівно 100 років тому. Після війни їхніх власників примусово виселили до Німеччини. Тривалий час приміщення були в занедбаному стані. Нині це туристична принада, і жителі міста заробляють на власній історії. Кошти з європейських фондів можуть отримувати і костели. Наприклад, у сусідньому Глотові, де проживає менше ніж 500 осіб, на будівельні роботи в костьолі вже отримали мільйони злотих. Родзинкою для туристів у Доброму місті також є один з найстаріших і найбільших костелів в армії. Це базиліка Найсвятішого Спасителя і всіх святих, пам'ятка архітектури 14 століття, свідок драматичної минувшини в армії. Це був не лише сакральний об'єкт, а й оборонна споруда, яку не раз знищували через бойові дії. Тут є найбільший і найкрасивіший вівтар в армії. Мощі святих, перших років християнства, барокові реліквії, хрестові склепіння. Тут зберегли безцінні літературні пам'ятки, такі як Атлас Птолемея. Тут зупинявся Наполеон із військом, коли йшли на Прусію, а потім на Росію. Також у Доброму місті діє греко-католицький костел Святого Миколи Чудотворця. Голова міської ланки Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Михайло Зубацький розповідає, що цей старовинний храм є духовним центром української громади. Тут, зокрема, збирають кошти на лікування бійців АТО. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині завершився основний період нерестової заборони, який тривав до 5 липня. У зв'язку з цим сьогодні у Державному агентстві організували брифінг та похизувались цифрами, які свідчать про успіх. За перше півріччя державні інспектори управління здійснили понад 400 рейдів та викрили майже 700 порушень у сфері природоохоронного господарства. Співробітники Рибінспекції за півроку загалом вилучили понад 3 тисячі кілограмів водних біоресурсів. До суду передано 515 матеріалів по справам
про адміністративне правопорушення, з яких дві справи судам направлено до органів досудового розслідування для відкриття кримінального провадження. На правопорушників накладено 58 тисяч гривень штрафів. Також за звітний період затримано 10 транспортних засобів, вилучено 544 незаконних знарядь лову. Цифри рибоохоронної роботи за перше півріччя 2017 року в порівнянні з відповідним періодом 2016 та 2015 років свідчать про покращення роботи принаймні в 4 рази. І це за умови, що патруль ще не забезпечений паливом, відсутнє забезпечення флотом. Керівник рибоохорони зазначив, що агентство відкрите для співпраці з громадськістю, а також повідомив про набір до лав рибінспекторів. Брати участь у рибоохоронних заходах запрошують всіх, кому небайдужий стан миколаївських водних біоресурсів. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Потрійна дорожньо-транспортна пригода сталася на одеській трасі. Не розминулись Toyota, BMW та Fiat. Відео аварії потрапило до соціальних мереж. Його на відеорегістратор зняв один з випадкових свідків. На відео видно, що Toyota пішла на обгін і зменшила швидкість. В результаті цього в неї на великій швидкості врізався BMW. Швидко зареагував водій Фіату. Його автівка знаходилась між Toyota та BMW. Він з'їхав на узбіччя. В результаті аварії автівки отримали пошкодження. Інформація щодо постраждалих поки відсутня. І знову люди просять про допомогу. Вона потрібна дитині. Родина села Прибузьке збирає кошти на операцію доньки. Ілонка – шестирічна дівчинка. Як і всі діти цього віку, любить гратись у ляльки, стрибати і трохи вередує перед камерою. На перший погляд і не скаже, що їй потрібна термінова операція зі збільшення об'ємів черепу. На жаль, це так. Виявлено це було ще з року при огляді. Ну, ми просто проходили обстеження кожен рік, і нам нічого ніхто не назначав. А потім ми самі звернулися в Київський інститут нейрохірургії до Плавського Павла Миколайовича. Нам там зробили повне обстеження. Результати показали, що операція таки потрібна. Поки дитина такого дискомфорту не відчуває, але росте швидко. І також швидко збільшується головний мозок. Крім цього, у вересні Ілона піде в перший клас. Дівчинка дуже хороша, вона ходила і ходить у дитячий садочок, активна. І для того, щоб дитинка жила, розвивалася, була радістю для батьків. Вони хочуть, щоб дитина ходила в школу. Вони дуже хочуть, щоб дитина ходила в школу. Ми говорили про те, що можливо індивідуальне або зараз інклюзія, але вони хочуть, щоб дитина ходила разом з усіма. Аби Ілонка навчалась разом з однолітками, допомогти долучилась і місцева влада. До нас громадську приймальну звернулися староста села Прибузьке Карунський. Потім до нас звернувся голова об'єднаної територіальної громади Назар Іван Васильович, які попросили допомоги на лікування дитини. Надія Валерівна зразу відгукнулася на дані пропозиції. Перший внесок на лікування Ілони вже зроблено, але цього ще замало. На операцію потрібно 340 тисяч. Якщо бажаєте допомогти, реквізити на екрані. Номер рахунку у Приватбанку 4731 2127 0008 7058. Прищепюк Ольга. Телефон 099 30 29 321 Ольга. Мати. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Музика, танці, яскраві кольори та ведичні смаколики. Таким чином відзначили Радха Ятра на центральній вулиці міста. Яким було одне з головних свят індуїзму в Миколаєві – дивіться у сюжеті. Увагу звичайних перехожих найперше привертає голосна ритмічна музика. Співають навіть українською. Для містян фестиваль індійської культури – це можливість побачити звичаї іншої країни. Для учасників заходу мета зустрічі більш філософська. Цей фестиваль, він признак тому, щоб напомнити людям, що є якесь вище начало, якийсь істочник всього, і вся музика, пісні, вкусності, сладості, вони будуть відражати культуру чистоти, божественну культуру.
Погляди городян, що гуляють соборною, найчастіше зупиняються на танцівницях. Хто затримується надовше, роздивляється колоритне індійське вбрання гостей та величезну сакральну колісницю. Її вбирають для ритуальної ходи. Зі сцени глядачам нагадують найвідоміші асоціації зі східною культурою – стародавня архітектура, йога, мехенді, спеції, свято фарб холі та ведичні смаколики. Ця святкова їжа зацікавила багатьох. Вона якби термічну обробку не проходить, все натуральне, на основі сухого молочка. Ну, і з різними наповнителями, різні смаки, там індійський джем агар, зущене молочко, орешки різні, там сухофруктики, ну, мигдальний оріх, лісний оріх, ну, дуже вкусно. І бачите, от різноцвітне все. Ці солодощі не лише смачні та багаті на енергію продуктів. Їх присвячують богам, тому вважають вдвічі кориснішими для людини. Закінчується фестиваль індійської культури традиційно. Прикрашену колісницю учасники фестивалю тягнуть за канати. В цьому стародавньому східному ритуалі вбачають звільнення від гріхів. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно у Миколаєві з'явився новий арт-об'єкт. Людина з каменю та заліза буквально одразу зі своєю появою в центрі міста викликала чимало обговорень у соціальних мережах. Як сприймають перехожі нову міську скульптуру – дивіться далі. Соборна ріг Потьомкінської. Саме тут від накопичених образ на коліна схилився, ймовірно, чоловік. Він вже не зможе випростатися. Каміння у пасті залізного каркасу людського силуету. Дуже цікаво. І так написано, що камні збираються. Значить, не треба обіди збирати, потрібно це все виплюскувати. Хороше, мені подобається. Автор миколаївської скульптури – Ельдар Асанов. Жителям міста відомі й інші його роботи. Знавці світової культури порівнюють миколаївський об'єкт вуличного мистецтва із серією робіт американського скульптора Селестії Робертш. Проте наша людина з каменю у містян викликає різні асоціації, і не лише філософські. Но я ничего такого не видел раньше, не слышал, поэтому свои ассоциации у нас раньше ущемляли людей, там показывали голодоморы разные и вот такие вот подобные тоже памятники, статуи. Розташовано скульптуру на замовлення власника одного з місцевих кафе. Проте неоднозначність локації дещо дивує містян, адже позаду лавка та електроопора, поруч смітник, а з іншої сторони – вуличні столики. Перехожих арт-об'єкт зустрічає дещо неочікувано. Первый раз только вышли, увидели первый раз, да. Вот. Ну, неплохо, но, думаю, место неподходящее. Незважаючи на різнобічні думки миколаївців щодо виконання та місцезнаходження, скульптура привертає увагу перехожих. Ну, красиво. Это человек-паук, насколько я понял. Ну, похоже, да. Да, похоже, да, на него. І лише працівники закладу навпроти переймаються, що найближчим часом образ у скульптури може поменшати, адже каміння раз у раз намагаються дістати з металевого каркасу. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські козаки вже четвертий рік поспіль святкують День Перуна в Южноукраїнську. Участь у фестивалі взяли й місцеві жителі. Як все відбувалось, бачили наші журналісти. Цього року, крім Миколаївської козацької громади, участь у святкуванні Дня Перуна взяли їх побратими з Одеси. Протягом дводенного перебування на території Буського гарду влаштовували традиційні козацькі забави з варінням куліша та бойовими видовищами. За словами представників громади, вони дуже цінують ці місця, які мають величезну історичну та культурну цінність. Дуже багато було зроблено для того, щоб зберегти ці місця недоторканими. Є ландшафтний парк, є національний парк. Дуже багато роботи тут проведено, тому що ну, дуже цікава місцина. Дуже багато там червонокнижних у нас і рослин, і дерев. Самі місця такі, розумієте, степове побужжя і такі гранітні виходи. Але не забавами єдиними. Козаки продовжили ще одну свою традицію – похід до місцевого історичного музею. Тут вони вперше побачили картину, на якій зображено легендарного козака Пугача. Чи вона цікава для нас, тому що ну, видно, наскільки були наші предки самовіддані, наскільки любили свою батьківщину. Цей козак Пугач ціною власного життя завів за собою татарську орду зі скелю, коли вона хотіла захопити цю місцевість. Ще одна мета перебування миколаївської козацької громади на території Буського гарду – обмін своєрідним бойовим досвідом із побратимами. Козаки не тільки вдосконалили навички з техніки бою, але й навчились основним акробатичним елементам, якими володіють одеські друзі. Та крім досвідчених козаків, на святі перебували й джури, які з величезною цікавістю спостерігали за видовищем.
Мене привело в козацтво те, що самі козаки – це і є сама сила, це є сила. У них воля сильна, у них і теж тіло таке гарне. Все частіше до лав козаків долучаються й воїни АТО. Олександр – один із них. Свою присутність тут пояснив дуже просто. Тут багато червонокнижних рослин. Ну і саме найголовніше, що для мене, це духовна спадщина наша. Що тут наші предки ловили рибу, солили, воювали, жили. Відродження традицій українського козацтва та збереження унікальної місцевості Буського гарду – це не плани на майбутнє. Цього потребує сьогодення. Володимир Степанов, Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Футбольний матч між муніципальним футбольним клубом «Миколаїв» та київським «Арсеналом» відбувся без правопорушень. За ситуацією на стадіоні слідкували місцеві поліцейські. До охорони порядку під час проведення спортивного заходу залучили 50 правоохоронців. Серед них – співробітники головного управління Нацполіції в Миколаївській області з територіальних відділів, спецпризначенці, групи швидкого реагування та патрульні. Територія стадіону обстежена вибухотехніками та кінологічною службою для з метою виявлення та недопущення надзвичайних подій під час проведення футбольного матчу. Поліцейські зазначили, порядок під час проведення футбольного матчу в першу чергу залежить від свідомості громадян, які прийшли на стадіон. Правоохоронці вдячні миколаївцям за співпрацю та розуміння. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові на центральному стадіоні «Артанія» відбувся товариський матч національної збірної України з футболу серед ветеранів та збірної захисників України. Чим закінчилась товариська гра – дивіться далі. Любов до футболу та справжня чоловіча дружба поєдналися у товариському матчі двох команд. Це перша гра на Очаківському стадіоні після ремонту. На урочистому відкритті вшанували пам'ять загиблих воїнів, адже основна мета заходу – це підтримка української армії та бійців, котрі повернулись з АТО. Что касательно уровня мероприятия, действительно, в город Очаков сегодня приехали звезды футбола. И нам это приятно, мы к этому готовились. Это говорит о том, что город Очаков начинает приобретать привлекательность не только как курортный город, а и как центр спортивного развития. Все настроены так для поднятия духа боевого, для того, чтобы понимали, что есть не только война, что в мене життя є. Подібні футбольні матчі на підтримку української армії започатковані Федерацією футболу України з травня 2014 року, тобто з самого початку воєнних дій на сході України. Відколи почалися ці всі події, і відтоді футболісти ми стали на так само, можна сказати, в підтримку української армії. Сьогодні ми будемо грати з нашими героями, з нашими захисниками, будемо підтримувати їм бойовий дух. Це є ветеранський футбол, це є такий дружній матч. Футбольна команда збірної захисників України складається з військовослужбовців, які служать у високомобільних десантних військах. Це 79-та окрема бригада, військово-морських сил, 84-й арсенал, бійців 73-го морського центру та Національної гвардії України. Гравці діляться, розраховують на перемогу. Готувались дуже ретельно до цього матчу, тому що знали, що до нас їде збірна України, хоч і ветерани, але ж ще не так давно вони захищали нашу державу на футбольних полях. Ну і сподіваємося, що ті бої, які ми витримуємо на заході, на сході нашої країни, такі ж бої дамо збірній Україні. На футбольний матч завітали любителі футболу, причому не лише жителі Очакова, а й гості з інших міст. На цьому стадіоні вперше, але я чекаю, що буде дуже класний, безкомпромісний футбол. І буде багато класних моментів і драйвового футболу. А хто побідить? Ну, я думаю, ветерани збірної України, вони можуть виграти на опиті. Ну, взагалі-то болею за воєнних. Товариський матч традиційно тривав два тайми по 35 хвилин. Наприкінці другого тайму команда захисників України відкрила рахунок, але ветерани не залишились в боргу.
Я думаю, зрители очень довольны, потому что был хороший матч, много моментов. Я думаю, что матч удался. Ребята, я думаю, что тоже получили наши защитники удовольствие от игры. Врешті товариський матч завершився з рахунком 1-1. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини, а ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.